Мої на Прикарпатті вийшли на мітинг. Вимагають віддати їм зарплату. Адже нині заборгованість по області – 70 мільйонів гривень. Грошей також не вистачає і на утримання лікарень, навіть сучасної, нової, яку півроку тому відкрив президент. Першу всеукраїнську акцію лікарі провели у Києві у вересні. Тоді Кабмін пообіцяв владнати ситуацію, але грошей так і не дали. Тепер медики погрожують взагалі припинити працювати. Репортаж Ірини Тимчиші. Зарплату! Зарплату! Медики частково зупинили роботу, вийшли на вулицю і просять зароблені гроші. Місце для акції вибрали не випадково. Це нова поліклініка, яку півроку тому приїжджав відкривати президент. Сучасний заклад відкрили, а підтримувати його грошей немає. Тож керівництво із зарплати працівників вираховує по 200 гривень на комуналку. 200 стягують, виходить 2700-2600. Як такої мінімальної зарплати немає. На руки медики мали б отримувати 2600 гривень, але й тих немає. Тиждень тому дали зарплату лише за вересень. Загалом борг прикарпатським лікарям – 70 мільйонів гривень. Держава обіцяє розплатитися, але визнають, живих грошей немає. На сьогоднішній день історія субвенції, яка видана для області, біля 30% отримав наш район. Тільки на папері ми їх очікуємо з дня на день. Це одне із відділень Коломийської дитячої лікарні. Медичних сестер тут удвічі менше, ніж потрібно. А роботи не менше, і відділення переповнене. Мусять батьки очікувати, і по мірі тяжкості дітей ми не даємо допомогу у зв'язку з тим, що недостатньо персоналу. Але в планах нові скорочення медиків, адже в бюджеті на зарплати заклали менше грошей, ніж потрібно. Нам говорять, для того, щоб ви отримували зарплату, вам треба скоротити кількість вашого колективу близько 150 чоловік. Тоді ваш колектив зможе отримувати вчасно зарплату. Коломияни кажуть, якщо їм не виплатять зароблене, вони знову страйкуватимуть. А з нового року повністю зупинять роботу і надаватимуть лише невідкладну допомогу. Ірина Тимчишин, Остап Трощук, Факти ICTV.